Перед початком сесії міської ради у стінах ратуші купа людей, депутати, поліція, охорона. До зали засідань впускають не всіх. Так без будь-яких пояснень туди не потрапили деякі депутати. Із собою вони мали заяву про розпуск фракції ОПЗЖ. Крім того, секретар міської ради Яна Чуберко несла заяву на звільнення. Нагадаємо, днями президент Володимир Зеленський підписав рішення Ради національної безпеки, яким на час війни призупиняється діяльність 11 політичних партій. Проте рішення РНБО стосується членів партій і аж ніяк не депутатів місцевого рівня. Це рішення не може перешкоджати їм здійснювати свою діяльність, зокрема, бути присутніми на сесії міської ради. Так що такий недопуск є незаконним. За інформацією з мереж, на Закарпатті мають бути створені депутатські групи «Рідний край». Проте не всім вдалося цю інформацію донести. Цих люди в чорному просто не допускають, не показують ніяких посвідчень, не мають ніяких вказівок на собі, чи охорона, до питання, чого не впускають, говорять, що вам заборонено входити. 4 депутати не допущені, всі стоять тут на вході, нікуди не йдуть. У підтримку депутатів стоять інші депутати з різних партій, стоять, чекають і то же саме питають, чому нас колег не допускають. Зараз стоїть охорона, ми перший раз цих людей бачимо. Сказали, що наша партія заборонена, ми прийшли прийняти участь у сесії, хотіли подати певні заяви, але допуску на сьогоднішній день ми не маємо. Сказали, ніяким разом ми потрапити у будівлю ратуші не можемо. Сьогодні ж на сесії мали розглянути кілька питань. Серед ключових – про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Яни Чуберко. Вочевидь, представники саме цієї партії, до якої входила пані Яна, і були потрібні міському голові рівно до того часу, поки не стали в позицію по дерибану бюджетних коштів. Як тільки представники партії перестали це підтримувати, то за допомогою приватної фірми «Форд» їх вирішили не впустити до сесійної зали. Не маєте права перешкоджати просто депутату, не зважаючи, я вам пояснюю, є правове поле, політичну партію ми до уваги не беремо, що вона заборонена указом президента і ліквідована, а депутати, депутати є діючі, вони мандату не позбавлені, як їх позбавлять, їх не будуть пускати. Вони зайдуть, як депутати, вони мають право зайти на сесію. Вони зайдуть, як вони зайдуть. Хто вам дав вказівку не пускати? Віктор Рами. Будьте добре, можна впасти на сесію? Ну, ви теж титулати на сесію. Я за вас особисто візьмуся. За вас особисто візьмуся. Дуже скоро, чекайте. Як бачимо, нардеп розпоряджається будівлею міськради як власним будинком. Усе, що стосується політики по відношенню до держави-агресора, якщо є такі на Закарпатті, зокрема і в Мукачеві, правоохоронні органи, зокрема і СБУ, повинна вживати належні заходи. Якщо депутати міськради вирішать не сприяти в розбазарюванні коштів платників податків, то саме цього і чекають мукачевці. Вони таке рішення точно підтримують. Сьогодні на засідання певні депутати так і не потрапили. Крім цього, охоронці фірми «Форд» намагалися не допустити і кількох депутатів від партії «Рідне Закарпаття». Аргументи в них були такі, що після вчителя учні до класу вже не заходять. Вочевидь, за вчителя вони рахують міського голову Андрія Балогу. Ну а депутатів за учнів. Перегляд депутатської діяльності карається кримінальним кодексом. А ви взагалі не представник правоохоронних органів. Але міський голова вже зайшов, вже коли вчитель заходить, вже діти не заходять. Скажете потім, що ви не були рождаєтесь, ми пояснимо. Крім того, сторонні особи в міськраді почали звинувачувати депутатів у порушенні порядку. Розпочинається сесія, вибачайте. А ви взагалі хто? Я просто гражданин, який слідить за порядком. На засідання депутати від рідного Закарпаття все ж таки потрапили. Почався процес повторної реєстрації присутніх. У залі міський голова відмовлявся ставити питання на голосування. Крім того, порушував усі норми регламенту. Депутати у ході зібрання створили лічильну комісію та перейшли до таємного голосування за дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Яни Чуберко. Це рішення набрало 31 голос. Нагадаємо, цю кандидатуру на цю посаду виносив сам міський голова. Ну а зараз, коли стало невигідно співпрацювати і погляди почали різнитися, свідомо навіть не впустили її до зали засідань. Ось так в міській раді розправляються із колишніми соратниками.
Рахунок і співпраці з ОПЗЖ, коли ця партія була міському голові вигідна, рік і навіть в початок, на початок війни також, то тоді він дуже комфортно себе почував і працював з ними пліч-опліч. А ось вже, коли вже і депутати почали звертатися до нього, що потрібно скликати позачергову сесію, тоді він вже почав маніпулювати свідомою думкою наших містян і говорити, ніби ми колаборанти, ми саботуємо сесії і так далі. Тобто наша позиція була відома спочатку нашої каденції, ми не оголосували за обрання секретаря, тому і взагалі за кадрові питання, які стосувалися міського голови, ми також не голосували, тому що у нас була своя позиція і ми були з позицією міського голови не згідні, не погоджувалися з нею. Недопуск депутатів до засідання або перешкоджання їм є неприпустимим явищем. Не дивлячись на ряд спекуляцій засобів масової інформації, на сайті міської ради, питання про дострокове припинення секретаря Мукачівської міської ради було проголосовано одноголосно всіма присутніми депутатами в залі. Також було одноголосно засуджено російську агресію, війну. Але на сьогодні у нас склалося таке враження, що міський голова не хотів, щоб усі депутати були присутні на сесії. Бо, по-перше, призначив сесію на 8 ранку. По-друге, повідомили не всіх депутатів про час і дату проведення сесії. А по-третє, нас, як депутатів, не пускали у сесійний зал. Особисто мене, ми піднялися наверх у сесійний зал, особисто мене в сесійний зал та моїх колег з фракції не пропускали. Сторонні особи, попросив посвідчення не пред'явили. Підійшов якийсь чоловік, сказав, що це громадяни міста, і вони сказали, що чекають вказівку, чи можна нас пустити. Я вважаю, це взагалі неприпустимо, це неможливо у правовій державі, і не дивлячись на те, воєнний стан чи це не воєнний стан, навіть наша українська армія, вони дотримуються всіх звичаїв законів війни, тому що у нас є правова держава. Не всіх депутатів запустили в приміщення Ради, що це, я думаю, що це є неприпустимо. Люди не зрозуміло, хто вони і що вони там робили, але вони не пропускали депутатів, навіть при тому, що показували посвідчення депутата, не пропускали їх в сесійну залу, не пропускали приміщення міської ради. Я думаю, що це не є припустимим і що на це треба буде звернути увагу в подальшому. З секретарем самим міський голова співпрацював, звичайно, до тих пір, поки вона була вигідна. І партія ОПЗЖ, і сама секретар, поки була вигідна міському голові, до тих пір він з нею працював. Як він зрозумів, що вже вона йому не потрібна, то він просто-напросто зняв її з посаду, і ви самі бачили, чим це закінчилося. Допоки в сесійній залі засідання, то при вході до ратуші тривали сутички між поліцією та представниками охоронної фірми «Форд». Як виявилося, чоловік, який вирішував ще зранку, кому заходити до міськради, а кого можна не пускати, є директором цієї фірми. Та одним конфліктом з директором не обійшлося. Із стін ратуші до відділку поліції доставили майже два десятки агресивно налаштованих людей, які вчиняли конфлікти. Їх у народі називають тітушками. Чи не сприяли вони у розкраданні міської казни деяким чиновникам одноосібно, питання відкрите. Проте точно можна стверджувати, що один з основних учасників бурхливих подій наближений до нардепа Віктора Балоги. Як видно з кадрів, їх помічали у приміщенні міськради разом. У цей час, коли чи не щодня хоронять закарпатських воїнів, такі люди займаються провокацією. Закарпатська поліція затримала групу зловмисників, які вчинили конфлікт у Мукачівській міській раді. Мова йде про 19 агресивно налаштованих осіб, які не реагували на вимоги негайно припинити порушення публічного порядку, вчинили спробу перешкодити роботі правоохоронців та намагалися напасти на працівників поліції. Всіх зловмисників затримали та доставили до районного управління поліції. Їхні дії слідчі кваліфікували за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Деякі депутати кажуть, після сьогоднішньої сесії, зважаючи на пропускний режим, який організував міський голова, складається враження, що вони прийшли до нього додому, а не у приміщення ради. Взагалі, дії Андрія Балоги, кажуть, можна кваліфікувати як самозахоплення влади. Кілька днів тому з сайту міської ради зникли всі рішення ради та виконкому. Можна лише здогадуватися, чому і як зміняться їх текст після цього. Ну і ще з того самого сайту самої міської ради можна побачити, що міський голова має 13 радників, які працюють за гроші. У громади постає питання,
питання, чи дійсно вони щось радять щодо управління містом, чи просто за рахунок бюджету має додатковий дохід. І все це в важкі часи, які переживає наша держава. І невідомо, як це можна зупинити. Одних депутатів не пускають до сесійної зали, іншим погрожують фізичною розправою. І все заради дерибану, який рано чи пізно закінчиться. В такий час, коли помирають кращі сини України, інші заробляють на рівному місці, перебуваючи на посадах радників. Це і є причиною ручного управління містом.